все байдуже. Біля мене справжні друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другого пече. Вечоріє, повстанське серце б'є, а Ленка на бої поспішно подає. Ми наближаємося до другої лінії перекриття. Підходять до Верховної Ради, там позаду бачимо саму Верховну Раду. На жаль, телефоні я не бачила. Повірте мені, що вона там є і скоро налаштується. Ага, тут бачимо вже такі більш серйозних якихось людей, які тут стоять і перегороджують там підход. Але ми просто не можемо цим змиритися, підійдемо ближче до техніки, яка перегороджує дорогу до Верховної Ради. Ми подивимося в шпаринку на цю споруду, яка вціліла під час війни. В цей купол втрапила бомба, яка не розірвалася. Це сходняк, яка споруда, що не знаю, як називається. А ну розкажіть, як вона називається? Сходняк. Сходняк. Так, да, це сходняк. І що там відбувається? А що ви не знаєте, що на сходняку відбувається? Ну скажіть ви, я можу помилятися. Ну, а ви подумайте. Дерибанять все. Дерибанять, ага. Значить, це така думка народу. Народ, як то кажуть, народ святий, він богоносець, нам розповідає такі речі. Ага, бачимо шпариночку, особовий склад. Значить, стоять такі люди. Скільки їм років? Ну так, на око там хлопцями по 18. 18-20 років в перших рядах, значить, вони вже звикли до цього, в перших рядах стоять, значить, таке м'ясо по 18-20 років. Позаду я бачу людей в таких серйозних.